Черговий результат реалізації обласної програми «Змінні проєктів. Разом у майбутнє». 440 учнів першої Малинівської гімназії, що на Чугуївщині, отримали осучаснене приміщення їдальні, харчоблок з новим обладнанням, а також нові столи та стільці. Деталі у сюжеті. Тепер тут не тільки їжа смачніше, а й просто стало комфортніше, аби прийти та поїсти. Так тепер виглядає сучасна їдальня в першій Малинівській гімназії у Чугуївському районі. А як все було, залишилося лише на світлинах на шкільному стенді. Сьогодні оновлене приміщення запрацювало наповну. Тепер ділиться головний кухар гімназії, і їжу для 440 дітей готувати приємніше, а головне – швидше. Звісно, намного проще, легше працювати, все це автоматизоване, зовсім не так, як було раніше при інших плитах. От у нас нова м'ясорубочка нам привезли, нові духові шкафчики, які совершенствовані. Тут можна зробити все, як пирожки, так і м'ясні блюда діткам запікати. У нас є нові марміти. Ці марміти, не знаю, мабуть, вот рідко в яких школах вони бувають. У нас, звісно, вот, нам повезло в цьому плані. І за всіх школ вот, у нас таке обладнання. Оновлення їдальні Малинівській гімназії стало можливим завдяки реалізації обласної програми «Змінні проєктів. Разом у майбутнє». Приміщення відремонтували, оновили харчоблок, закупили нові меблі. Тим самим кількість посадкових місць збільшилася до 200. І це досить гарний результат, каже заступник голови Харківської обласної ради Володимир Скоробагач. Проєкт «Разом у майбутнє» дає можливість реалізувати ті ідеї і проєкти, які дійсно потрібні громаді. Це яркий примір взаємодії влади і жителів Харківської області. Наші депутати фракції «Відродження» будуть ініціювати і перед адміністрацією, і перед депутатами можливість увеличити суму, яка буде потрачена і виділена на ці проєкти. Я думаю, губернатор Харківської області навіть уверен, що вона підтримує цю ініціативу і ми на наступний рік виділимо достатньо більше средств на реалізацію цих проєктів. За словами Володимира Скоробагача, кількість реалізованих проєктів щороку тільки зростає. Так, на наступний 2019 рік вже подано понад 700 таких на суму більш ніж 100 мільйонів гривень.